Дякую моїм батькам, що обрали місто мого дитинства. Я народилася в Славутичі, у цьому пологовому будинку. Так, саме в цьому. Наразі тут не народжуються маленькі славутичани. А я так хочу тобі, мій рідний Славутиче, саме це побажати. І щоб діти гордо говорили: я народився в Славутичі. А потім я і мої однолітки пішли у найкращі дошкільні заклади міста. Перші роки свого навчання я провела саме в третій школі, а згодом вступила до ліцею. За всі ці роки я відчула затишну та родинну атмосферу, зустріла справжніх друзів та працювала з найкращими вчителями, які дуже люблять дітей. Мій рідний Славутиче, вітаємо тебе з днем народження та бажаємо, щоб ти не втратив жодного освітнього закладу. В цьому році ми випускниці, і ми так любимо своє місто дитинства, що вже сумуємо за ним. Адже через деякий час ми поїдемо звідси. Особисто я нікуди б не поїхала і ніколи б не залишила своє рідне місто, якщо б тут були створені усі умови для здобуття вищої освіти. Тож бажаємо Славутичу, щоб ми були останніми випускниками, які поїхали з нього. Так. Це все є правда про наше місто, яке ми безмежно любимо. Шановні славутичани, дорогі друзі, так давайте разом працювати ще краще, щоб мрії дітей та молоді здійснились. Славутич, з днем народження!